Двох бійців з фронту рятують у лікарні Мечникова. Обох поранено під Водяним, що неподалік Маріуполя. Поруч із 33-річним Андрієм вибухнув снаряд. У нього численні опіки. Уламками пошматувало ноги, руки та обличчя. Осколки глибоко йому залетіли в пазухи носа, повредили нижню челюсть. Спасло його те, що він був в жилеті. До утра ще числився тяжелий, зараз... Сейчас тяжесть состояния уменьшилась. А 24-річному Олександру в голову поцілила куля. По позиціях його підрозділу бойовики гатили з великокаліберних кулеметів. Бійця оперували кілька годин. Зараз він на апараті штучного дихання. Куля через правий глаз пройшла по срединним структурам мозга і остановилась у затилочній кості. Видно, дуже добре його слід зроблено. И трепанация, и извлечение осколка, извлечение пули. Однако он остается крайне тяжелым.